Дорогі молодята, вітаю вас з цим прекрасним днем сьогодні. Бажаю вам щастя, здоров'я і всього-всього найкращого, що ви самі собі бажаєте. Я вас люблю, дякую. Дорогі молодята, дорогі наші любі, рідні діти, у кожної людини є таке свято і є такі події, які запам'ятовуються на все життя. Саме сьогодні ми прийшли з вами до такої події. Сьогодні у вас дуже велике свято. Народжується ваша нова сім'я. Що ж побажати вам? Насамперед, це любові, довіри, взаємодопомоги, щоб ви долали всі негаразди і незгоди пліч-опліч, і вони будуть даватися вам надзвичайно легше і просто. А також витримки. Тобі, Тетяна, жіночої ніжності, витривалості. Тобі, мій любий синочок, сили і витримки. І хай Господь Бог допомагає вам у створенні вашої нової сім'ї і усіх тих діяннях, які чекають на вас попереду. Тож, у щасливу дорогу, дорогі мої діти, з любов'ю, з ніжністю, з коханням, з довірою і з всім-всім, що ви собі побажаєте сьогодні. Щасливої вам дороги! Щастя вам, здоров'я, все найсамого кращого. А що собі Бога побажаєте, нехай вам все сповнить. Все вам самого кращого. Злилися серцями і стали в Бог на рушничок. Ми бажаємо вам з руками гарненьких і милих діточок. Збережіть кохання зілля аж до срібного весілля і здоров'я вам міцного до весілля золотого.